У Луцьку відбулася ДТП за участі, ймовірно, нетверезого водія. Аварія сталася 18 липня ввечері на кільці біля розважального центру «Промінь». Патрульні на місці з'ясували, що водій автомобіля Peugeot Boxer не вибрав безпечної швидкості руху, внаслідок чого здійснив наїзд на дерево. Він постраждав, на місці працювала швидка. Однак під час спілкування патрульні помітили у водія буса ознаки алкогольного сп'яніння. Щоправда, від проходження огляду на стан сп'яніння чоловік відмовився. Тож на керманича інспектори склали протоколи за двома статтями.